Вражаючі театральні перформанси, зіркові зізнання та як Львів став кишеньковим. Вражаючих та неординарних подій цього тижня було багато, тому традиційно маємо чим вас здивувати. Культурний блог в ефірі, я Мар'яна Оленська. Розпочинаємо культурний вечір. Сьогодні у випуску курбасівці покликали до свого саду. Як актори на балконі театру незвичний перформанс влаштували. Всі вже готуються, тут навіть сидять так по кутах, чекають дійства. Співачка Андріана у рубриці «Зіркова п'ятірка». Починає розкривати секрети. Відверто про найбільші гонорари, секрети краси та сценічні ритуали. Ти залишається, знаєш, тільки що розбігтися, стрибнути в публіку і що тебе зловили. Засумували за концертами, тоді готуйтесь. Які зірки прийдуть до Львова в листопаді, дізнаєтесь уже за мить. Замість звичної сцени – балкон. Актори із театру Леся Курбаса цього тижня показали незвичний перформанс, який назвали «Наш сад». На фасаді будівлі вони влаштували 3D-маппінг із музичним супроводом, ну а доповнили усе фрагментами своїх найвідоміших вистав. Зануритись у театральну казку пропоную і вам. Режисери налаштовують світло, перехожі із захопленням споглядають. Вулиця Леся Курбаса у центрі уваги. Фонова музика підказує, тут готують щось цікаве. А як тільки на дворі темніє, на імпровізованій сцені з'являються актори. Замість декорацій – підсвічені маскарони та світлові малюнки. Замість сцени – невеличкий простір на балконі. «Наш сад» – саме так назвали дійство театрали. 20-хвилинний перформанс об'єднав фрагменти різних вистав. Тут і «Вишневий сад», і «Добрий бог Манхеттена», і усіма улюблена «Лісова пісня». Актори зізнаються, своїх глядачів полюбляють дивувати такими імпровізаціями. Якщо ви були на наших виставах, ви могли побачити, що в нас навіть сцени розташовуються по-різному, або глядач на сцені, актори в залі, або ж навпаки. І, звісно, оцей вихід на балкон театру Леся Курбаса – це як продовження цієї імпровізаційної історії, творчої. Тобто художник створює якийсь мапінг і каже, а тут будуть актори. Він ніби доповнює акторами свою картину. І це дуже незвично. Як актор відчуваєш якісь інші відчуття. Та за яскравою картинкою ховається довга підготовка, кажуть режисери. Вплести акторів у технологію мапінгу непросто, і за це мало хто береться. Уявіть собі, що актори не бачать того, що відбувається для кінцевого глядача. Тобто в них є маячки на звук, вони довго репетирували цей процес, і вони просто знають, коли їм потрібно виходити і що їм потрібно робити. Перехожі вулицю Леся Курбаса не оминали. Озброївшись смартфонами, фільмують усе побачене. Мені це дуже подобається, чесно кажучи, хотілося б бачити таке частіше, оскільки це приближує звичайних людей до культури і поширює цю культуру. Це дійсно класно. Дуже гарна атмосфера, вона відчувається просто в повітрі, в цьому співі, в цих виступах, танцях. Це неймовірно. Справді атмосфера міста наповнюється чимось таким магічним. Такий відеомапінг театрали показують вдруге. Минулого року його приурочили до закриття ювілейного 30-го сезону. Перформанс так сподобався глядачам, що його вирішили повторити і навіть зробити доброю традицією. Тому з часом його планують доповнити новими виставами. У зірковій п'ятірці нові зіркові зізнання. Цього тижня на ваші запитання відповідала українська співачка Андріана. Відверто про сценічні ритуали, секрети краси, створення пісень та про свої найбільші гонорари. Ексклюзивно. Далі. Андріана, привіт! Рада тебе бачити. Привіт, як взаємно. Настрій, як справи? Настрій чудовий. Ми сьогодні святкуємо день народження мого синочка, тому який може бути настрій? Просто все прекрасно, все чудово. Після відпочинку ще приїхала, бачимо. Після відпочинку, так, але вже входимо в нормальний робочий ритм.
так адаптовуємося. Завжди важко після відпочинку почати так активно працювати, тому що я така розслаблена, позитивна, хочеться ще трішки посидіти вдома, але ти приїжджаєш, включаєшся, розумієш, що в тебе багато справ, і все, і поїхали. Наше інтерв'ю трошки сьогодні нестандартне. Запитуємо те, що не лише цікавить нас, а те, що цікавить глядачів, твоїх прихильників. Вони надіслали свої запитання. Ти сьогодні будеш відповідати лише на 5 із них на осліп. Ну і те питання, яке тобі найбільше сподобається, той автор отримує 2 квитки на твій концерт. Поїхали, перше запитання тоді. Так, ну почнемо з червоненького. Ну, одне тут. Найбільший гонорар, який вам пропонували. Тут треба спочатку перепитатися в чоловіка, тому що, як правило, фінансові питання обговорює він. Я якось не мішаюсь в ці процеси, тому що вважаю, що кожен має займатися своєю справою. Він займається організацією, різними, скажімо, райдерами, контролює весь процес. Я приїжджаю, я не турбуюсь ні про що. Тобто моє завдання – приїхати, гарно виступити, подарувати людям свій позитив, свою творчість. І всі ці нюанси, вони якось настільки мене не настільки там зачіпають. А найбільший гонорар, який пропонували мені за виступ, це було 10 тисяч доларів. Але ми відмовилися, оскільки це був виступ за політичну силу, за яку ми просто принципово не поїхали. Райдер, що цікавого в тому райдері є? Є якісь такі, можливо, якісь особливі побажання? Райдер, ну в мене, в принципі, нормальний зірковий райдер. Але там багато, ну там нема таких якихось пунктів, які, скажімо, виносять людям мозок. Тому що я вважаю, що ким би ти не став, чого би ти не досягнув, треба залишатися попри це людиною і з розумінням ставитися до тих людей, які тебе запрошують. Не старатися викрутити їм руки і так, і зробити так, щоб вони тебе ще запросили, а не зіпсути їм настрій, нерви, і щоб вони пошкодували про те, що вони мали з тобою справу. Тому я стараюся в своєму райдері ставити такі умови, які абсолютно можливо виконати, без всяких якихось там ненормальних побажань, неадекватних, які сприймаються людьми так деколи, не зовсім. Супер, йдемо далі, друге запитання. Так. Чи віриш, що усе в житті повертається бумерангом? Так, вірю і навіть живу за таким принципом. Вважаю, що все те, що я віддаю людям, я рано чи пізно отримую назад, тому я займаюся благодійністю, я стараюсь ставитися до людей так, як хочу, щоб вони ставились до мене. Незважаючи на те, що я публічна людина, там багато мене хто знає, впізнає, тобто вважає мене зіркою, я стараюсь залишатися простою людиною для усіх. І це неабияк підкорює глядачів, завойовує їхні серця. І дуже багато людей мені пишуть в соцмережах, що незважаючи на те, що я так не люблю це говорити слово зірка, саму себе називати зіркою. Публічна людина, так, що я відписала їм в приват. Тобто їх це деколи шокує, що я стараюся, що я близька, щира з ними. І насправді це завойовує їхні серця. Мене це дуже тішить, тому що мені не подобається бути такою, якою, наприклад, там, яка відштовхує людей. Я хочу бути насправді з ними щирою, любити. Я вірю, що та любов, яку я проявляю до них, вона повернеться до мене. Читаєш усі повідомлення в соцмережах? Читаю усі повідомлення. Правда, останнім часом не вистачає часу, щоб відповідати на коментарі, тому що інколи буває справді багато, але якось в директ, в месенджер заходжу і відписую людям, тому що я вважаю, що треба цінувати того глядача, якого я маю. Можливо, артисти, які, знаєш, от дуже стрімко почали і швиденько злетіли, вони не надто якось, можливо, цінують те, що вони мають. Артисти, які дуже довгий час йдуть до своєї мети, так поступово, поетапно здобувають свою популярність, свою аудиторію, любов людей, вони більше якось, більше любов'ю і цінністю відносяться до тих людей, яких люблять. Супер, їдемо далі. Третє запитання. Так, якого кольору в нас ще не було? Ну, давай жовтенький. Ой, стоп. Чи маєте ритуали перед виходом на сцену? Мій ритуал, мабуть, все ж таки, це те, що віра в те, що все буде добре. Вийти і заспівати так, як ніби це мій останній концерт в моєму житті. Тобто відпрацювати на всі 100. Тобто немає значення, який це концерт, яка це аудиторія, яка це сцена. Просто вийти і віддатися публіці повністю. І звичайно, що бувають ситуації, коли віддача публіки настільки максимально велика, тобто настільки рівноцінна тій моїй віддачі, що я... У мене просто таке вирочення, що мене деколи може розірвати від емоцій на сцені, настільки десь отримую ту їхню віддачу, що я, ну,
я не знаю, якось ці слова, той стан ейфорії, який я відчуваю. Звичайно, що буває публіка, яка менш стримана, більш стримана, така менш емоційна, така. Але все рівно я стараюся вийти на сцену і показати їм свою любов, і вона десь також їх спонукає до того, що вони більш відкриваються і стають щирішими. Наскільки відіграє роль, можливо, концертний майданчик, на якому ти виступаєш? Якщо це якийсь, можливо, клуб, можливо, якийсь така відкритий фестиваль на площі міста, де полюбляєш найбільше? Ну, напевно, всюди любиш виступати, але де себе якось так, можливо, комфортніше? Звичайно, що опенейри – це найкраще, що може бути, тому що енергетика кількох тисяч людей не зрівняється, наприклад, там, з виступом на корпоративах. Четверте запитання, їдемо далі. Передостаннє. Так. У чому секрет вашої краси? О, починаємо розкривати секрети. Секрет є і секрету нема. Тобто секрету нема в тому, що я, можливо, ну, тобто я таку не створив Бог, подарував батькам, такими мене народили батьки. Я думаю, що, мабуть, все ж таки те, як я виглядаю, я зав'ячую своїй мамі, татові, тому що генетика, десь все це в сукупності дає мені те, що я маю. Але насправді кожна жінка і в першу чергу співачка повинна над собою працювати, завжди не розслаблятися, скільки б тобі не було років, як би ти не виглядала, ти завжди повинна триматися в формі і виглядати на всі 100. Звичайно, що будуть ситуації, коли там і поганий настрій, і невиспана, і хвора, і десь все це відображається на твоєму обличчі, і ти стараєшся як максимально це приховати різними жіночими хитрощами. Але я не приховую того, що я відвідую косметолога. Я вже 15 років ходжу до одного і того ж косметолога, якій довіряю своє обличчя, яка й довірила колись. Тобто все те, що вона мені радить по догляду за обличчям, я стараюсь притримуватися, роблю ін'єкції краси, яких багато жінки бояться. Боже, там ти вколола ботекс, для них це слово ботекс, вони аж їх наче струмом б'є. Так, весь світ коли ботекс, і весь шоу-бізнес коли ботекс, і не тільки шоу-бізнес, взагалі багато жінок, які себе люблять, які хочуть залишатися красивими для своїх чоловіків, вони це роблять. Це насправді нічого страшного немає. І ботекс не колиться в губи, як багато хто думає. Це ін'єкція, яка виключає вколиться в м'язі, виключає мімічні зморшки. Топ-3 поради від Адріани – це відвідування косметолога. Любити себе. Любити себе. І можливо, людина любить себе, вона тоді починає за собою слідкувати. Можливо, ще якісь такі поради, не знаю, там, от що ще? От, там. Я думаю, що кохання. Тому коли жінка закохана, вона по ній видно, що вона цвіте, вона щаслива, вона сяє. Під час того, коли людина перебуває в такому особливому стані, вона в організмі виробляються гормони щастя. І це також впливає на твій зовнішній вигляд, тому що і на шкіру, і на обличчя, і на волосся. Також тут воно все в сукупності дає хороший результат. Тому кохання, хороший спеціаліст і любов до себе. Порада від Адріани. Йдемо далі. Останнє п'яте запитання. Так, останнє п'яте запитання. Так, оранжевий, давайте ще. Яку із своїх пісень любите наспівувати найбільше? Знаєте, я люблю наспівувати найбільше свою нову пісню. Старі набридають? Тому що старі, я вже так їх наспівуюся під час виступів, тренувань, записів, зйомок кліпів. Я вже деколи просто, поки виходить кліп, поки починають його бачити глядачі, в ефір виходить, я вже ту пісню так настільки, стільки дублі за знімальний процес її наслухаю, що я вже деколи просто не можу її чути. Але насправді кожна пісня, вона для мене чимось особлива. Кожні частина моєї душі, якихось емоцій, переживань. Кожні буваю я іншою, і мені подобаються оці перевтілення. Бути якоюсь, не знаю, акторкою в своїх піснях. Не дає мені заснути суперквартет, і над ліжком тільки предапі та портрет. Захопили тебе балканські мотиви? Захопили, тому що я побачила, що людям зайшло, людям сподобалося, аудиторії ми здобули багато більше аудиторії шанувальників, прихильників по цілій Україні, і я розумію, що треба робити музику таку, яка буде Адріана там за рік, за два, за три, не знаю. Можливо, ми все ж таки випустимо альбом і знову внесемо якісь зміни в мою творчість, знову здивуємо глядача. В якому напрямку це буде, я не знаю. Ну, все ж таки час покаже, на все свій час і будемо бачити. Побачимо і ми.
Час обрати переможця, те питання, яке тобі найбільше сподобалось, і подарувати цьому автору два квитки на свій концерт. Не знаю, чому, але мені, мабуть, найбільше припало до душі ось це запитання від Світлани. Чи віриш ти, що в житті все повертається бумеранг? Кожне питання по-своєму цікаве, але десь щось мені тут йокнуло при читанні цього запитання, тому саме Світлана отримує два квиточки. Другий місяць осені ось-ось завершиться, а відтак ми для вас підготували добірку найкрутіших заходів листопада. Джамала, Бумбокс, Тінь сонця – і це далеко не повний перелік артистів, які потішать львівську публіку уже наступного місяця. Куди піти та що послухати – дивіться далі. Будемо летіти світом. Розпочнеться листопад у Львові із українського року. Легендарні «Тінь сонця» дадуть сольний концерт 3 листопада. Програма об'єднає як улюблені та усіма відомі композиції, так і пісні із нового майбутнього альбому. Національний колорит та патріотична лірика не залишать байдужим нікого. Ти рішила туфлю собі зав'язати. Зможуть у листопаді львів'яни і добряче посміятися. До столиці Галичини приїдуть гумористи із VIP Тернопіль. На глядачів чекає нова двогодинна програма. За останні декілька років вони об'їздили із концертами чи не увесь світ, тому обіцяють у Львові презентувати лише найкращі вибрані жарти. Хлопці із гурту «Бумбокс» наприкінці осені теж не оминуть місто Лева. Тут вони дадуть одразу два концерти 21 та 22 листопада. Для своїх шанувальників заграють пісні із нового альбому «Таємний код». Він вперше в історії гурту об'єднав понад 10 композицій, а записували його музиканти одразу в кількох країнах – Україні, Франції та США. У свій ювілейний тур містами України вирушає і українська співачка Джамала. Ювілейний, бо саме 10 років тому розпочалася її сольна кар'єра. Львівській публіці артистка представить нову програму, яка об'єднає знакові пісні з усіх її альбомів. На глядача чекає захопливе шоу, повне прекрасної музики та візуальних ефектів, які зачарують кожного. 25 листопада – Львівська опера. Історична архітектура відтепер у смартфоні, та хто із львівських скульпторів переміг на конкурсі «Натхнені пінзелем». Були у Львові і інші не менш цікаві події. Чим запам'ятався тиждень, дивіться у нашій рубриці «Культурний блог радить». Відвідати старовинні палаци, побачити музейні колекції або прогулятися віртуальними храмами. Відтепер роздивитися місто Лева зблизька можна безкоштовно за допомогою свого смартфона. Львівські розробники відсканували 24 об'єкти та помістили у мобільний додаток. Всі можна обійти, оглянути з різних сторін. І я думаю, сподіваюся, що можна зробити фотографію. Нам допомогли люди з звичайними фотоапаратами. Вони ходили, фотографували. Попередньо ми літали дроном з різних сторін, фотографували цей пам'ятник. Після чого пройшов певний час на обробку інформації. Він був досить детально зменшений в розмірах для того, щоб можна було якраз помістити в майбутньому смартфонний додаток. На виставці кожен охочий міг також придбати книги про Львів та поштівки, адже за виручені кошти розробники планують оцифрувати ті пам'ятки архітектури, які нині руйнуються. З'явиться нова окраса – скульптура Ярослава Костка. Саме він переміг у конкурсі «Натхнені пінзелем», який стартував на початку літа. Тоді у львівській опері на показ своєї роботи виставили 12 митців. Хтось віддав перевагу традиційним гіпсу та бронзі, хтось імпровізував із металом та навіть склом. Однак обрати найкращу довірили людям. Кожен охочий в інтернеті міг лише один раз віддати свій голос. За нього могли проголосувати українці по цілому світу. Дуже легко було зайти на це. Там були представлені всі 14 робіт, фотографії, коротка історія. Я тішуся, що так активно наші громадяни голосували. Із великим відривом перемогу отримала загадкова скульптура людини із птахом. Її автор зізнається, акцент хотів зробити на постаті пінзеля. До самої постаті майстра пінзеля, як такої, дуже мало інформації.
практично її немає. Скажімо, фігура птаха символізує таку яскраву його власне творчість, його талант, який він вивільнив і показав всім. Тепер організатори шукатимуть мецената, за кошти якого переможну скульптуру виготовлять у повний ріст та подарують місту. А от щодо локації ще не визначились. Яскравим та насиченим на події видався цей жовтневий тиждень у Львові. Побачимось традиційно наступної суботи. А тим часом заходьте на наші сторінки у соціальних мережах. Посилання на YouTube, Facebook та Instagram ви бачите на екрані. Ставте запитання зіркам, вигравайте подарунки та переглядайте наші сюжети. До наступної суботи!